Це треба пережити. Оце треба пережити, і треба думати про те, що ти можеш в своїй ситуації зробити для того, щоб допомогти Україні. От і все. Чим я можу зараз допомогти нашій перемозі? Оце єдине питання, яке важливе. А плачемо ми при цьому чи не плачемо, нікого не цікавить. Треба працювати на перемогу своєї країни. Оце все. Да. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Не сумуйте. Дуже б хотілося, знаєте, щоб у нас хоча б 3 покоління пожили в спокої. Коли основна проблема – це ЛГБТ, чи екологія, чи що там, боротьба з палінням, з курінням, чи заборона абортів, чи інші такі резонансні теми. Як би я хотіла жити в світі, де права якихось окремих людей, там це величезна проблема всього суспільства, і де довкола цього точаться якісь там, чи якісь екологічні проекти, чи якісь іще речі. Боже мій, знаєте, я б з великим задоволенням ходила на мітинги під цими райдужними прапорами, там, чи що завгодно. Просто це все ознака мирного життя. Це все ознака життя суспільства, у якому немає війни. От, розумієте? А коли війна прийшла, у нас ці всі теми зараз відійшли, звісно, на другий, третій план. Я сподіваюся, що ми повернемося, тим більше із здатністю українців сваритися між собою, влаштовувати якісь неймовірні скандали і сварки, і інтриги, і наші політичні кампанії виборчі. Це ж кров з очей. Це такий креатив, така енергія і таке завзяття. Да? Скоріше б вони повернулися. Скоріше б вони повернулися. Я знову хочу сперечатися із політичними противниками. З великим задоволенням. Да. Хай тільки війна закінчиться.